У Хмельницькому музеї еволюції мін нові поповнення. Це міни та знаряддя сучасної російсько-української війни із зони бойових дій. Серед них розповідає керівник музею Євгеній Гук, ППМ – фугасна протипіхотна міна, яка є особливо небезпечною для людей. Ось вони, ці міни. Когда они сработали, ну, они сами не разорвались. Полтора года назад я всем говорил, мы никогда не столкнемся с этими минами. То есть их уже в природе не существует. Они старые, они свое отработали, они запрещены конвенциями. И я был уверен в своей правоте. На сегодняшний день я ошибался. Эти мины используются в огромном количестве. В современной войне эти мины используются россиянами. Євгеній Гук – полковник у відставці, служив сапером у повітряно-десантних військах. Каже, міни мають інтелект. Вони різні за формою та розмірами і зовсім не схожі на ті стереотипні круглі з розтяжками. Це міна ПОМ-3. Ось вона ПОМ-3. Це знаменитий медальйон. Це страшна, коварна і умна міна. У цієї міни нет вообще никаких розтяжок. У неї є штырь, который служит сейсмодатчиком. При установке мины этот сейсмодатчик забивается в землю. И когда идет человек, здесь есть три микросхемы, это мозги ее, она определяет его как цель, она выпрыгивает. И вот этими осколочными элементами в виде пилки, она на расстоянии 60-90 сантиметров от земли взрывается и рассеивается, и они все, мало что, то, что они секут, они еще перерубывают. Ще один екземпляр, який поповнив колекцію музею – це фрагмент спаленої бойової машини піхоти – БМП, який демонструє наслідки війни. Гільзи порвані, часть металу, часть запчасть, патрони 30-мм. Та скільки горя, скільки біди, яка температура для того, щоб з бойової машини перевертити от такий кусок з запчастями. Зараз воно в нашій колекції і говорить о трагізмі. О беде и о войне. Это боль Украины. Оно пришло ко мне все горелое. Я это все очень долгое время чистил. За словами Євгенія Гука, Хмельницький музей еволюції мін – єдиний в Україні. Основний його напрямок – це заряди та міни. Він налічує 4,5 тисячі екземплярів Першої та Другої світових війн, війни в Афганістані та сучасної російсько-української війни. Серед відвідувачів музею – школярі, волонтери, військовослужбовці. Мета музея. И его самая главная функция – это сохранение людских жизней. Моя задача – это показать, рассказать вот, и уберечь людей. Финансирования музея нет. Все, что вы видите, это создано мной лично. Вот есть у меня мечта создать большой музей. Мне нужно помещение не меньше 400 квадратных метров. Плюс учбовый класс. Усі експонати безпечні та використовуються як макети, каже керівник. Гордістю музею називає міну від знаменитої системи «Тюльпан». 240 мм. Саме більша мінометна міна в світі. Страшніше оружие. Сама міна пуста, вона весить більше 100 кг, тобто 100 кг осколків. Здесь, в цій міні, знаходиться 37 кг взривчатого вещества. Ошибок не прощає. Оружие страшніше. Служить для разрушение бункеров, подземных укрытий, убежищ и так далее. Это мина, к сожалению, с войны. Она с историей. Наталія Поляниця, Олександр Горішевський. Суспільне новини, Хмельницький.